Перша згадка, де в афішах вказано 1922 рік, рік заснування пересувного колективу «Шахтарка Донбаса». Але сьогодні, на сьогоднішній день ми поновлюємо всю історію, і які у нас події відбуваються, і які історичні були із 1881 року, коли побудована була саме будівля театру, і коріфеї українського театру виступали на цій сцені. Це були антрепренери, і це наші краєзнавці, історики все будуть відновлюватись, тому що в радянські часи було все втрачено, але будівля – це пам'ятка архітектури 19-го століття 1881 року побудови, як театр Монте, потім театр Шефера. Але свого часу, початку 20-го століття, це був і театр міський, і театр Скрипника, і театр Луначарського, але він не мав власної трупи, тому що творчий колектив і єдиний художній театр в Україні – це наш колектив, який є правоприємником. Свого часу він називався російською драмою, свого часу театр Нічкалова, державний театр, обласний театр, міський театр. І сьогодні ми святкуємо саме цю ювілейну дату. Історія повторюється, тому що з Донбасу приїхав колектив, який гастролював по всій Україні, залишився в місті Миколаєві. І саме ми віддаємо шану цьому колективу «Шахтарка Донбаса», який заснований у 1922 році. Завдячуючи нашим хлопцям і дівчатам, які сьогодні боронять нашу Україну, сьогодні відновлюються всі історичні події і наближають нашу перемогу, тому і ми маємо можливість працювати попри всі жахіття, які відбулись в нашому театрі. І коли 22-го було потрапляння ворожої ракети у внутрішній дворик, але почалася велика реставрація, велике будівництво, програма президента України. Ми сподіваємося, що це продовжується в 23-му році, коли завершиться агресія і закінчиться війна. І ми відбудуємо, відновимо всі приміщення нашого театру. Ми зможемо працювати на всіх майданчиках, на всіх площадках. А сьогодні ми згадували людей, які віддали шану, які дійсно створювали цей колектив творчий. Ми сьогодні, нащадки, продовжуємо цю історію і будемо поновлювати історію видатних подій, будівлі нашого театру. І головне, що колектив, ми не зламні. Ми театр, який на півдні України тримає творчу браму і продовжує свою роботу попри всі жахіття. Коріфеї, які засновники українського театру, витоків українського театру, вони працювали на нашій сцені. Це дійсно історичні факти, Саксаганські, Тобілевичі, Кропівницькі, які виступали на сцені нашого театру. У 1900 році відбулася прем'єра Катерини Аркаса на нашій сцені. І це теж історичні події, які відтворювалися в нашому театрі. Тому ми будемо зараз звертаємося до наших театрів-партнерів, які підтримують з інших країн, і Габрово драматичний театр імені Рачі Стоянова, і польський театр. Сьогодні ми написали листа до Мюнхенського художнього драматичного театру, який теж підтримує наш колектив. Це інші можливості, більше широкому загалу, відкрити наше мистецтво, наше здобуття. І вже є напрацювання, попри навіть прифронтове місто, коли Миколаїв приїздили колективи і засоби масової інформації з Європи. І для них була унікальна подія створення саме сцени в укритті, що в прифронтовому місті граються вистави, виступаються, робляться філармонічні концерти, відбуваються прем'єри, приїздять театри на гастролі, як Херсонські академічні театри. І це дійсно підтверджує те, що Миколаїв, Україна і українська нація не зламні. До 100-річного ювілею наш театр прийшов у скрутні для нашого суспільства і, звісно, для нашого колективу часи. І це було шалене випробування, особливо на початку вторгнення повномасштабного російського агресора до нашої країни. Певна частина і артистів, і працівників театру залишилася у Миколаєві. Певна частина вивозила дітей і рідних в інші регіони, за кордон. Тобто на початку було дуже складно. Мені особисто було складно через те, що не збираючись принципово виїжджати зі свого рідного міста, у мене чоловік військовий, у мене син, який хоче також бути військовим, тому що батько для нього приклад і такий складний час особливо. Я принципово не збиралася виїжджати і не виїхала. Для мене було дуже важливо продовжувати свою роботу, тому що я, як людина, яка у 19-му році з благодійними концертами виїжджала до зони ООС, я розуміла, що робота для людей, яким дуже важко, які знаходяться у скрутній ситуації,
ми сьогодні, творчі люди, їм дуже потрібні. Я це бачила на Донбасі, і я розуміла, що ми так само потрібні сьогодні тут. І я, чесно, я молилася, щоб наш театр продовжував працювати. Я дуже вдячна нашому керівнику Артему Олександровичу Свистуну за те, що він дуже швидко зорієнтувався. Він не зібрав тих, хто був готовий працювати далі. І ми домовилися, нас тоді насправді було не дуже багато акторів. Ми домовилися, що так, ми будемо працювати, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на постійні сирени, ми будемо продовжувати роботу. Ми дуже в швидкий час створили дві концертні програми. Ми з ними не могли працювати на нашій площадці, на наших сценах, тому що це було небезпечно, в першу чергу для глядача, ми їх не могли збирати у такому місці. Тому ми виїжджали на різні локації, ми виїжджали до військових, ми виїжджали до вимушених переселенців, ми виїжджали до дітлахів переселенців, до дітлахів з особливими потребами, які на той час ще знаходилися у Миколаєві. Тобто ми шукали, керівництво театру шукало будь-яку можливість, щоб людям допомагати психологічно. Від себе, як від артистки, скажу, що перші концерти, перші десь 2 місяці, мабуть, це були дуже складні концерти. Так, звісно, це були дуже патріотичні тексти. Це була дуже патріотична програма. Але наша задача була підтримати їх духовно. Концерти були важкими, тому що не одразу наш глядач був готовий включитися у якесь таке дійство творче. Це були люди, які дуже глибоко переживали свою біду і не завжди розуміли, навіщо їм зараз оце. Тобто бачити акторську творчість – це наче з іншого якогось життя. У нас в цій програмі, знаєте, було дуже багато імпровізаційних моментів. І так було задумано, тому що співпраця з таким глядачем, вона вимагає якогось такого, знаєте, близького діалогу. Не просто вийти, заспівати чи сказати текст, який написано, а треба до них звертатися. Дуже так по-людськи, не по-акторськи, знаєте, як з великої сцени. Але яке то було щастя, коли наприкінці програми ці люди не відпускали нас. Вони підходили до нас там у коридорах, десь іще, тримали за руки, розповідали свої історії, розповідали, як вони виїжджали зі своїх селищ, які на межі Херсонської, Миколаївської області. Розповідали про дуже страшні речі, про загиблих, які там лежали, і про розбиті домівки, про те, як виїжджали, яка була складна дорога. Знаєте, ми плакали разом із ними. І ми розуміли, що ми в цій ситуації зовсім не просто актори, ми психологи. Потім було вже трішечки легше, якось, ну, мабуть, ці люди вже трішечки, як сказати, призвичайлися до війни. Ми вже співпрацювали з волонтерами. Волонтери, взагалі, такі люди дуже позитивні, дуже оптимістичні. Вони, попри те, що вони роблять таку шалену роботу, дуже потрібну і військовим, і цивільним. Вони готові завжди сприймати такі творчі моменти, і ну, вони реально молодці. Ми підтримували їх, а вони десь підтримували нас. Тобто це дійсно було класно. Але найщасливіший момент, безумовно, це коли Артем Олександрович організував роботу на сцені в укритті, коли там все облаштували, і ми зрозуміли, що ми можемо працювати вже у своїй домівці. Театр змінився. Оця дуже крихітна, така інтимна сцена в укритті, вона змінила дуже багато, насправді, нашої творчості. І мова йде, знаєте, не тільки про те, що ми з глядачем тепер дуже-дуже близькі, бо ви ж розумієте, що від актора до глядача відстань, ну, я не знаю, півкроку. Тобто це вимагає від актора зовсім іншої гри. По-перше, менш гучної. Це зовсім інший глядач. Глядач, який потребує до себе уваги. Глядач, який не просто хоче подивитися виставу, якусь там історію про інших людей. Це глядач, який хоче забути наше страшне сьогодення. Це глядач, який не бажає чути вже сирени, вибухи і так далі. Це глядач, який чекає від акторів такого, знаєте, щирого розкриття своєї душі, щоб
просто забути усі свої проблеми і захопитися проблемами от тієї людини, яка зараз знаходиться на сцені, точніше, цього персонажа. Ну і потім треба сказати, що не всі вистави з того репертуару, який був, вони мають можливість на цій сцені, ну, по-перше, розвернутися фізично, по-друге, не всі вистави сьогодні глядачеві будуть цікаві. Тому лише кілька вистав із того репертуару, який був раніше, сьогодні грається на цій невеликій площадці. Це зовсім інші відносини з глядачем. Хочу ще сказати про свою моновиставу. Моновиставу «Проста українська скіфська баба». Чому? Тому що це новий для мене досвід і тим більше у військовий час. Тому що вистава – це перша наша вистава на така злободенна вистава про волонтерство, про війну, про переживання у цей страшний час. Ми дуже боялися, що сьогодні вона не на часі для наших миколаївців, тому що ми і так живемо непростим життям, щоб ще про війну говорити. Чесно скажу, ми помилилися. Миколаївцям вона так само потрібна, як і тим, хто не знає про війну. Там ми думали, що ця вистава, так знаєте, там для іноземців ми будемо виїжджати, або для тих регіонів України, які так війна не затронула, як Миколаївщину. Але хочу сказати про глядача. Коли після вистави я реально не можу йти. Тобто я завершила говорити. У мене просто уклін і все, я маю йти. А я не можу йти. І вони мені не дозволяють йти. Вони на мене дивляться, вони плачуть. І я стою, я починаю говорити просто від себе, вже як від акторки, що все буде добре, скоро перемога, тримайтеся, мої любі. Я починаю плакати. Тому що я розумію, що ми про щось не договорили у п'єсі. Художня частина завершилася, але треба ще договорити і підтримати цих людей. А вони виходять просто до мене на цю крихітну сцену. Вони приходять і обіймають мене. Обіймають і плачуть у мене на плечі. Розумієте? Начебто я зіграла роль, я прожила життя своєї героїні, так? Тобто не своє. Але їм так це потрібно, ця щира розмова. Весь цей час Миколаїв був прифронтовим містом. Це було дуже відповідально. Це була надзвичайно, і є, надзвичайно серйозна місія бути з людьми поряд, говорити з ними словами свого персонажу, десь своїми словами. Говорити з ними, підтримувати, бути поряд і давати можливість якоїсь такої розрядки внутрішньої. Нещодавно у нас була вистава, та сама «Скіфська баба», вистава була для волонтерів. І ви знаєте, я дуже здивувалася, тому що я відчула, наскільки не відбувається взаємодії з глядачами. Мене це дуже здивувало, тому що не перша вистава. І чому цього не відбувається на цей момент? Чого вони такі, знаєте, скам'янілі? Я на той момент не зрозуміла, що це волонтери, причому ті волонтери, які дуже багато годин на день, на добу працюють постійно для людей. Я не зрозуміла на той момент, я була у ролі, але потім я згадала, що сьогодні волонтери. І ви знаєте, вони почали розкриватися десь середини вистави. Причому, коли йшла мова про волонтерство, про якісь кумедні моменти, страшні, але кумедні, які відбувалися там. І вони якось... Я побачила, що глядач з'явився нарешті. Вони розкрилися. Це був надзвичайно чуйний глядач. Це був надзвичайно вдячний глядач, тому що це вистава про них, про їх скрутне життя, про їх ситуації, які відбувалися у їх житті. Вони потім ще там свої ситуації якісь розповідали. Але я до того, що глядач насправді дуже і дуже різний. І глядач насправді по-різному сприймає ту чи іншу виставу. Але глядач у Миколаєві такий вдячний за те, що ми є. І з таким бажанням він приходить до театру, щоб відволіктися. І з таким бажанням побачити щось про себе, щось таке нове відчути, позитивне. Розумієте, що означає нове? Я прийшла в театр незвично. Спочатку мені подзвонили щодо концертів саме для переселенців, для військових, для волонтерів. Сказали, що якби
на той час був маленький штат, і якби вокалістів не вистачало. Я скажу відверто, чесно, я відразу погодилась, але я не думала, що це буде надовго. Я не думала, що це прям так на часі і потрібно, бо це літо, я ще не дуже оговтувалась і не дуже підлаштувалась під цю реальність. Але прийшла, перший наш концерт був у імпровізованій військовій частині. Нас так, з таким захопленням сприймали, це для мене було щось таке неперевершене, по типу, що я можу бути корисною наразі в такому часі, я можу подарувати якісь гарні емоції, які дійсно потрібні і корисні. Бо бійці, яким ми давали концерт, там через 2-3 дні вони пішли якби в саме пекло потім, військове. І вони після концерту приходили, дякували, що типу, ми скільки часу тут, не думали, що нам доведеться почути ще пісні, поспівати, зарядитися позитивом, щось інакше, бо в них теж військова рутина виходить. От, я побачила, що це дійсно корисно, я потрібна. Ми 2 місяці отак покаталися з концертами. І потім мені запропонували місце тут, як акторки. Якби в нас багато і концертів, і я прийму участь як вокалістка, ну, в тому числі і мене інтегрують у вистави. От, за що я вдячна, новий досвід для мене це. Ми до війни звикли у більш такому просторі більшому виступати, але як для вокалістів це плюс, бо я повинна взаємодіяти з людьми, а на такому маленькому маленькій відстані це взагалі дуже зручно взаємодіяти. Інша річ, як люди зреагують, як вони сприймуть. Тобто ти тут ще маєш бути якимось психологом, щоб так налаштувати глядача на довіру до тебе, на те, що давайте ми трішечки відволічемось, давайте ми трішки зануримось у цю пісню чи у ці емоції. Тобто, і це така інтимність з глядачем, ну вона тільки на користь і нам, артистам, і я думаю, що і глядачам теж. Тобто ми не десь там далеко на сцені, а ось тут можна і помацати нас там, і обійняти, якщо це якась душевна пісня, чому ні? Тим паче, що в такий складний час нам всім не вистачає цих позитивних емоцій, просто елементарних обіймів, бо далеко родичі, далеко близькі, може в тебе не завжди є цей настрій, хочеться побути самому. А тут вже ми даємо такий настрій, що можна і якби огорнутися в цю любов, яку ми даємо на концерті, на виставах. Чому ні? Це прекрасно. Насправді у нас і наразі з нашими піснями «Червона калина», «Гей соколи», все, що на українську тематику, вони наразі дуже популярні, і день у день тобі потрібно співати. І вже насправді на першому плані завжди, звісно, йде пісня і сенс пісні, але вже тут як сприймає глядач. Може до когось підійти і поспівати, може до когось конкретного. Чи сприймають її більш позитивно, чи якось так. Ну, тобто тут вже йде така взаємодія чисто з глядачем і як він приймає. Я тут фокусуюсь не на піснях, бо, я ж кажу, безліч, багато разів, одне і те саме, на повторі, на репіті, бо вони зараз надзвичайно потрібні, актуальні, я це розумію. Тому якихось улюблених, це просто моя робота загалом улюблена. Я ж на початку війни сказав нашому головному режисеру, що це ми сидимо, люди воюють, є люди, яким потрібна допомога, давайте концерт робити, якийсь це. Така була перша думка. А чому не поїхав, до речі? А я нікуди не поїхав, бо я коли почув, що почалася війна, я набрав пляшок, набрав масла, олій, набрав ацетону, робив ті смузі. Це моє місто, що я маю його комусь віддавати на порогу? Це моя принципова позиція. Ну, до речі, у мене мама вже 80+, інвалід, як я маму залишу?
Відправив всіх, кого міг. І дружину свою відправив за кордоном вона зараз, тому що вона не могла нічим допомагати. А я вважаю, що я міг, от я залишився. Ну, а щодо праці, також процитую, хтось сказав, що театр – це є остання тайна людства. Ну, тобто вже ми знаємо, да, з яких атомів людина там зроблена, які хімікати там у хлібі там, чи ще в чомусь. А театр – це тайна, як воно це все народжується, да, на сцені. І є глядачі, які ходили на мої вистави, там, наприклад, 5-7 разів, кажуть, а сьогодні інакше трошки, сьогодні інакше. Ну, звичайно, час плине, ми міняємось, і, звичайно, є якісь поправки. Людям це цікаво. Як це одна людина може стояти на сцені? Весь... Я, до речі, був не так давно в Європі, мене запросили на величкі гастролі грати. Тисячні зали. Ну, там наші діаспори були. І от тисячна зала, один чоловік говорить, а тисяча слухає і співчуває. Ти мовчиш, вони не дихають. Тайна, загадка, магія. Так і тут, коли ці бідні люди, що витримали ті жахи війни, переселенці, біженці, називайте правильно, біженці, вони бігли від смерті, від скрути, перелякані, ложка в когось впала, вони здригаються, це вже вибух, бо в них вже нерви. Без ізоляції вони оголені. І вони потім нам казали, дякуємо, що ви нам на цю годину, на півтори, ви нас примусили забути про ці всі жахи. Ну, так, воно ж того варто. Ця війна, ця маленька сцена, ну, ви собі уявіть, 2 метри на 4. 8 квадратних метрів. У багатьох кухня більша, ніж у нас сцена. А як же ж тут ставить вистави? І оце скрутне становище примушує нас щось вигадувати, щоб це було цікаво, щоб це було неочікувано, щоб люди казали, так, це можливо, так, це от саме оце, на великій сцені це не те, а оце отак. Творчість, просто перепрошую, це не самохвальство, це просто творчість. Ми всі творчі люди, цим ми займаємося задоволенням.